Окупанти затримали жителя Сімферополя, закидають роботу на українські спецслужби. ФСБівці заявили, що хлопець нібито системно збирав інформацію про польоти над півостровом військових літаків-агресора. Для цього, мовляв, має спеціальні антени та приймачі, а розвіддані передавав спецслужбам України. В пошуках доказів окупанти обнишпорили оселю сімферопольця, знайшли синьо-жовтий прапорець, шалик з написом «Україна» та атрибутику футбольного клубу «Таврія». А замість надскладного обладнання показали бінокль, запелючену рацію та мапу Криму. Затриманому чоловікові закидають державну зраду, а окупаційний Київський райсуд Сімферополя вже взяв бранця під варту. ПАРЄ зруйнувала мрії Москви, що її злочини ніхто не помічає. На етапі розгляду в Комітеті парламентської асамблеї російська делегація навіть вдавалася до шантажу, повідомляє видання «Європейська правда», посилаючись на власні джерела. Депутат Держдуми Юрій Олейніков, який брав участь у засіданні, віддалено заявив, якщо ПАРЄ хоче співпрацювати з РФ, то має відмовитися від розгляду питання щодо кримських татар. А наостанок відключив зв'язок. Комітет вибрик вислухав і посилив проєкт документу та одноголосно погодив усі ключові поправки, запропоновані Україною. У тексті йдеться про насильницькі зникнення, тортури, переслідування за віру, обмеження свободи слова, зібрань і фактично знищення кримсько-татарської ідентичності. Доповідач – представниця Ісландії. Моя доповідь вказує на те, що становище кримських татар суттєво погіршилося з 2014 року. Порушення прав людини, з якими стикаються кримські татари після незаконної окупації Криму, включають позасудові розправи, а також катування та нелюдське зневажливе ставлення з боку силовиків. В залі асамблеї російська делегація не має підтримки. Делегати з усієї Європи один за одним закликають скасувати заборону Меджлісу, дозволити в'їзд на півострів його очільнику Рефату Чубарову та лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву. Зауважуються на позасудових розправах. Але представниця Росії ніби не чує. Торочить про буцімто розквіт культури після окупації та вперто називає кримсько-татарський народ населенням. В докладе нет объективной информации о жизни крымско-татарского населения, нет информации о том, как изменилась ситуация после воссоединения Крыма с Россией. Создана первая в истории Крыма общественная крымско-татарская телерадиокомпания. Это значит, что ежедневно более чем 300 учебных классов в школах ведут занятия на родном для татар языке. Только после возвращения Крыма в состав России стали открываться национальные библиотеки, музеи, театры, которых сегодня уже более 600. Згодом слово бере представник української делегації Рустем Умєров. Ми закликаємо Росію звільнити усіх політичних в'язнів та провести розслідування смертей та насильницьких зникнень з 2014 року. Росія поширює міфи щодо кримських татар, називає їх терористами та екстремістами, забороняє вільні медіа та релігійну діяльність. А кілька днів тому політичного обранця Сервєта Гадієва вивели з зали суду за те, що він говорив кримсько-татарською мовою. Триває знавісніла пропаганда проти кримських татар. Підсумовує дебати доповідачка Айварсдоттір, заскочена цинізмом росіян. Ті представники Росії, хто брали слово, казали про роботу шкіл, мечетей, але жоден з вас не заперечив, що в Криму відбуваються позасудові страти, викрадення, довільні затримання та інші грубі порушення прав людини. Де ваші заперечення щодо цього? Я так розумію, ваше мовчання є підтвердженням правдивості звинувачень. Під час голосування 73 за, 17 проти та 2 утримались. Резолюції ПАРЄ не мають зобов'язуючої сили, але надалі на рішення асамблеї посилаються інші органи, зокрема й судові. А раніше ніколи не ухвалювалося таких жорстких та комплексних рішень, сфокусованих саме на проблематиці кримських татар. Владислав Стожук, Заман, АТР.
Зі збудованих власними руками осель на вулиці. Більше 300 родин, що проживають в селищі Сувук-Дєре під Сімферополем, можуть залишитись безхатьками, бо окупаційна влада не хоче узаконювати їх ділянки. Ба більше жаліються, що перебувають під постійним тиском окупаційних можновладців на тлі зведення по сусідству величезного житлового комплексу. Саме заради нього минулого року знищили литовище Заводське. Місцеві жителі обурюються, прийшли фактично на міське звалище. З 2006 року власноруч звели будинки, своїм коштом проклали шляхи та комунікації. До окупації, кажуть, стояли в черзі, щоб узаконити ділянки. На руках стоси необхідних документів, зокрема й технічне завдання на розробку плану території. Обіцянки від окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова та його заступника Євгенія Кабанова виявилися брехнею, обурюються люди. У меня 3 несовершеннолетних детей. С 2006 года я строю дом на этой поляне протеста. И сейчас ходит какая-то комиссия и говорит, что будут лишать нас наших участков, наших домов. Тоже строюсь на этом участке. Тоже с 2006 года здесь. Сына потерял здесь, на этом участке. Один строюсь. У нас хотят вот забрать эти участки. Мы пришли в 2006 году вот с мужем вдвоем. Пришел здоровый. Вот сейчас стал вот такой. И сейчас мы слышим, что наши дома будут сносить. Сейчас он получил инсульт на этой стройке, на этом поле. После присоединения к России глава государства издал закон о реабилитации крымских татар. И мы уже понадеялись, что получим эту землю. Но, к сожалению, 7 лет в составе России никаких действий от местных властей мы не наблюдаем. Нет, только говорят, пугают нас, что снесут наши дома, что мы не будем здесь жить. Окупанти били з артилерії вздовж всієї лінії Східного фронту. Втрат в лавах об'єднаних сил немає. У бік Новгородського, Авдіївки, Південного та Новоселівки гатили з мінометів 82-го та 120-го калібру. А поблизу Старогнатівки, що на Донеччині, ще й зі ствольної артилерії 122-го калібру. Від Приазов'я до Луганщини ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем. Також бійці об'єднаних сил відзначають провокаційні польоти російських безпілотників. Їх українські військові швидко знешкодили. Поблизу Авдіївки противник влаштував провокацію з використанням безпілотного літального апарату типу «Мавік», який намагався здійснити проліт над позиціями наших підрозділів. Завдяки злагодженим діям розрахунків чергових вогневих засобів провокацію було припинено. Неподалік населеного пункту Піски зафіксовано проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлені засобами РЕП. Королівський флот і надалі ходитиме біля берегів Криму, бо це українські води. Так міністр оборони Великої Британії Бен Воллес прокоментував інцидент з учорашнім нібито обстрілом есмінця «Дефендер» біля мису Фіоленд. Він зауважив, що британські військово-морські сили неухильно дотримуються міжнародного морського права і ніхто не завадить мирному проходу. Речниця російського МЗС назвала позицію британського міністра брехнею в обличчя. Вчора в Міноборони агресора заявили, що відкрили вогонь на шляху «Дефендера», який вранці проходив неподалік окупованого Севастополя. І тоді есмінець Королівського флоту, на думку росіян, змінив курс. Це спростував журналіст медіакомпанії BBC, який перебував на борту «Дефендера» та разом з командою прямував з Одеси до грузинського порту Батумі. Він підтвердив, що есмінець прямує у 12 милях від Кримського узбережжя і бачить російські літаки та катер. Зафіксовані переговори між британськими та російськими кораблями. Від екіпажу агресора лунали погрози, що у разі, якщо не буде змінено курс, відкриють вогонь. Команда «Дефендера» приготувалася дати бій, але зіткнення не сталося, і есмінець прямував своїм шляхом. Це свідчить про готовність Великої Британії закликати Росію дотримуватися міжнародного права, хоча це і має великі ризики. Jonathan Beale, BBC News, on board HMS Defender.
Символ кримсько-татарського спротиву. 3 роки тому кримські татари попрощалися з Сервєром Карамєтовим, який загинув після ДТП в Старому Криму. Він завжди стверджував, відсиджуватись вдома не можна. Небайдужий та відважний першим вийшов в 2017 році до окупаційного суду Сімферополя з одиночним пікетом проти репресій. З плакатом в руках «Наші діти не терористи» висловив протест судилищу над Ахтемом Чийгозом. 4 окупаційних поліціянтів заштовхали його до автівки. Попри хворобу Паркінсона, Сервєра Карамєтова посадили до СІЗО на 10 діб та оштрафували на 10 тисяч рублів. Это насилие, вы что делаете? Його вчинок став прикладом для інших. Вже наступного дня в різних куточках Криму вийшли майже 100 людей. Потім судилище та штрафи. Люди збирали кошти, щоб допомогти Сервєрага. Але штраф він сплатив зі своєї пенсії, а зібрані кошти віддав родинам бранців. Сервєр Карамєтов пережив депортацію, потім жив в Узбекистані. Одним з перших у 60-х роках повернувся на історичну батьківщину та брав участь в усіх протестних акціях. Після загарбання Криму окупанти заборонили проводити мітинг в День пам'яті жертв геноциду кримських татар. Щоб вшанувати пам'ять загиблих в місцях депортації, Сервєр Карамєтов вийшов на центральну площу Сімферополя зі світлинами батьків та національним прапором з чорною стрічкою. Незважаючи на поважний вік та проблеми зі здоров'ям, Сервєр Карамєтов відстоював права свого народу. Він був поруч, коли окупанти заборонили мовлення АТР на півострові. Одним з перших приїхав на материк підтримати громадянську блокаду на Чонгарі. Співвітчизники Сервєра Карамєтова називали його старшим братом. Він хвилювався за кожного. Заступник голови меджлісу Ільмі Умєров згадував, як Сервєр Карамєтов першим відвідав його в лікарні попри заборону окупантів. Каже, смерть Карамєтова – втрата для всього народу. Получали информацию о том, что состояние его не улучшается. И когда пришла информация о том, что он умер, это было ощущение какой-то пустоты. Как будто вместе с ним ушла целая эпоха. Было ощущение какой-то беспомощности, потому что не можешь присутствовать на похоронах. Сервєр Карамєтов – гордість народу. На його прикладі виховують молодь. Він став одним з символів боротьби кримсько-татарського народу. Сервєр Карамєтов был один из наиболее мужественных людей. Не боялся оккупантов. Несмотря на свой возраст, а ему 77 лет было, он продолжал быть очень активным. Приезжал сюда. Главное, у него не было страха. Он был примером для многих людей. Несмотря на свой возраст, на свое состояние здоровья, он твердо с крымско-татарским, украинским флагом продолжал отстаивать то, что Крым – это оккупированный, что он подлежит, что он является составной частью украинского государства. Ветеран національного руху був в перших рядах на всіх судилищах над кримськими татарами в окупованому Криму. А у переламний для України 2013 рік разом з сотнями тисяч українців стояв на Майдані. За 5 років знову тут. На плечах український прапор, а поруч кримсько-татарський. Тоді хотів поговорити з президентом щодо обіцяної автономії. Я здесь в 2013 году был на Майдане. И лично мне он говорил, что обязательно это будет Крым автономный. Но кроме этого он уже 4 года вообще ничего абсолютно не делает. И не хотят, по-моему, делать. Вот за это я приехал с Крыма. Сервєр Карамєтов – людина-легенда. Його нескореність надихає весь кримсько-татарський народ. Дельта вже в Україні. Так званий індійський штам ковіда виявили в 2 людей, які повернулися з Росії, повідомляє секретар РНБО Олексій Данілов. Їх протестували вже в Україні, проте проаналізували зразки за кордоном. Хворі нині в Олександрівській лікарні Києва у стабільному стані. В Міністерстві охорони здоров'я Дельту називають небезпечним штамом, але очільник відомства Віктор Ляшко заспокоює: вакциновані українці у безпеці. В МОЗі також відзначають позитивну динаміку захворюваності, одужують в 2,5 рази більше, ніж захворюють.
Майже половина нових випадків COVID-19 припадає на курортні міста. В окупованому Криму щоденно зростає кількість нових пацієнтів, навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Лише минулої доби хворих побільшало на 311 людей. Ще 9 померли внаслідок хвороби. Більше 40 країн закликали Китай відкрити Верховному комісару ООН з прав людини негайний доступ до регіону Сіньцзянь для незалежного розслідування. Як показують звіти та свідчення очевидців, у цьому автономному районі КНР ув'язнили понад 1 мільйон представників мусульманської меншини уйгурів. Спільну заяву щодо Китаю зачитала посол Канади в ООН Леслі Нортон від імені таких країн, як Австралія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Японія та США. Вона зауважила, що в центрах ув'язнення в Сіньцзяні люди піддаються насильству. Надходять повідомлення про катування або жорстоке, нелюдське і таке, що принижує гідність поводження, примусову стерилізацію, сексуальне і гендерне насильство та примусове розлучення дітей з їх батьками з боку влади. Пекін заперечує всі звинувачення. Він стверджує, що відкрив для уйгурів так звані центри професійної підготовки. Там, за словами влади, людям допомагають отримати знання та влаштуватися на роботу. Втім, свідки розповідають, що це просто в'язниці, де бранців змушують відмовлятися від своєї віри, слухати та вивчати праці комуністичних лідерів КНР. Ми наполегливо закликаємо Китай надати негайний і безперешкодний доступ в Сіньцзян для незалежних спостерігачів, включаючи Верховного комісара, а також терміново виконати 8 рекомендацій Комітету з ліквідації расової дискримінації, що стосується Сіньцзяна, в тому числі припинити довільні затримання уйгурів і представників інших мусульманських меншин. Нортон також висловила глибоку стурбованість щодо закону про нацбезпеку в Гонконзі, який позбавляє регіон його базових свобод. Крім того, вона підняла тему порушення прав людини в Тибеті.